Так. Так. Йо! Йо-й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 о
Я навіть знаю, як треба казати, щоб війшла і щоб зупинялася. Так, щоб я не йшов. Так. А ну назад. Назад. Підеш назад? Назад. Назад. Ох, моя хороша. Ох, ти моя ласточка. Ох. Ох, ти моя слухняна така. Боже, де ж таку? Так, молодець, молодець. Боже мій, ніколи не їхала на бриксі, конячка привезла. Давай ще раз, давай. Йо. Ділиш, і вона йде. Ай, класно, слухайте. Боже мій. Конячка, ти щось набираєш скорость. Дивися, бо баба неопитна. О, молодець, молодець, моя хороша, зірочка. Боже, як класно на конячці їхати. Я хочу тепер кожен ранок подорожувати на конячці. Так, зірочка, ну давай. О, слухає, боже мій, от що там маманя комбат. Навіть коняка її слухає. Ну. Назад. Зірочка, назад. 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 От так. Назад. На, молодець, моя хороша. Розумна така. Назад, зірочка. Назад. От так. Назад. Добре. Тр. Досить. Так. Йо! Давай! Йо! Продам свою машину, куплю собі коня і через долину до кума навмання. Десь я колись таку пісню гарну чула, не думала, що прийдеться її використати. Завідуйте! Маманя комбат поміняла транспорт! А як розвернути? Самий екологічний транспорт на землі. Конячка біжить гарненько, слухняна. Слухає, їде. Так, конячка. О, хорошо. Приїхали в апартаменти. Хто тепер бабу зніме з брички? Бо сама боїться.